його місяць. Ну от, я собі, наприклад, включаю там другу швидкість. Цей велосипед повністю зроблений із дерева. Ним може користуватися дитина від 6 років. Його виготовили, щоб малеча з дитинства могла опановувати такий вид транспорту. Стартує він. Він робить ніби старт, є підсвітка, яка імітує двигуна. Зараз може в ручку прийняти, він нічого не робить. Ми набираємо, там, наприклад, таку швидкість, і він буде хотіти вже поїхати. Ми ще плануємо зробити дорожки, де будуть розкладені знаки. Двох однакових байків розробники не виготовляють. Кожен із них унікальний. Такий двоколісний, повністю екологічний та, що важливо для дитини, безпечний. З нього досить важко впасти дитині, оскільки вона упирається. Ці колеса вони дозволяють їздити не тільки по прямій поверхні, а вони дозволяють їздити по будь-якій нерівній поверхні. Плюс тут використано пневматичні колеса, які трошки знижують ударні навантаження на хребет, що в свою чергу також дуже добре. А це новітні скульптурні екопазли. Вони швидко можуть зацікавити дитину та навіть дорослого. Виготовлені на 3D-принтері, частинки легко зібрати. Вони можуть перетворитися на писанку, героїв мультфільмів та коміксів. А вже готова конструкція може мати і функціональне призначення. Ці трубочки потрібні для того, щоб не зміщувалися у процесі фігури, і у деяких вони виконують підтримуючу функцію. Отаке сердечко. Це складене сердечко і розфарбоване. Це ми розфарбовували, вже розфарбовував професіонал, який фарбує велосипеди і все інше, але в принципі це може зробити кожен. Тут може бути квіточка, або можна також поставити якесь канцелярське приладдя, або якісь дрібнички на робочому столі. А ось так зване люстерко – дзеркало, яке фотографує і за кілька секунд видає готову світлину. Дуже незвичайно, режим. Перший раз таке взагалі бачу, дуже крута ідея, як на мене. Не знаю, як стосовно полегшує чи ні, але атракція дуже незвичайна і, я думаю, варто запустити її в більш масове виробництво. Трохи далі інша локація. Тут майстер виготовляє писанку, але не таку, якою ви звикли її бачити. А поблизу присутніх радує і великодній кролик Віталік. У нас на факультеті стартували курси для внутрішньопереміщених осіб, і люди, які закінчили ці курси, створили своє підприємство, яке вирощують кроликів, різних таких маленьких тварин. Це один із представників. Усі ці кавинки організовували спеціально до Великодніх свят, щоб місцеві жителі могли інтерактивно провести час, а туристи трохи долучитися до закарпатської культури. Ми якраз потрапили на співпадіння кількох свят. Сьогодні чудовий день. Все для гостей, для періоду екзотів цвітіння, ну і для закарпатців. Також тут можна зустріти ходулістів, є дитяча ігрова зона, а ще вперше тут можна сісти на 300-річну парту та навчитися мові жестів. І, звісно, скансені частують смачненьким. Тут кожен може скуштувати справжній паприкаш, виготовлений професійним кухарем та з любов'ю.